Привіт, друзі! Мої шанування! І ми у Сантьяго де Чілі. І це вже друга частина нашої з вами відеоподорожі. Перша частина закінчилася у готелі, вікна якого виходять на ось цей чудовий парк. Ну і, звичайно, продовжимо ми нашу прогулянку саме з нього. Знаходиться він на горі Сера де Санта Люсія, вершину якої вінчає замок Ідальго. Але давайте все по порядку, степ бай степ. Для того, щоб зайти в цей парк, нічого не потрібно платити. Просто треба в журналі записати своє ім'я і номер паспорта, країну, звідки прибув. Все, заходь, гуляй. На вході чоловік, який мені розказував, що, ну, що потрібно робити, дещо записати, і каже: а з якої ти країни? Кажу: з України. Він: о, Андрій Шевченко. Ну, тут Латинська Америка, тут футбол найголовніше. А ось якраз навпроти, на шостому поверсі, моє вікно. Це капець. Красота. Цей парк носить ім'я Педро де Вальдівія. Власне, тут кілька парків. Тут є парк Дарвіна, японський парк, круговий парк. І усе це на горі Сера де Санта Люсія у самісінькому центрі Сантьяго. Незалежно від того, чи ви є ентузіастом історії, любителем архітектури, чи просто шукаєте унікальний досвід, замок Ідальго є місцем, яке варто відвідати, будучи у Сантьяго де Чилі. Що ми зараз з вами і зробимо. Але, власне, щоб дістатись до самого замку фортеці, який знаходиться на самому піку, потрібно здолати не один десяток сходинок, які, благо, чередуються з ось такими чудовими еспланадами. Замок Ідальго спочатку був відомий як Батарея Санта-Лючія. Він був побудований за наказом губернатора Казіміро Марко дель Понта у період Реконкісти. Розробкою та проєктуванням замку керував бригадний генерал Мануель Олагер Феліу, видатна фігура королівського інженерного корпусу. Досліджуючи замок Ідальго, зачаровують його архітектурні особливості. Фортеця може похвалитися поєднанням неокласичного та військового стилів, що демонструє її історичне значення. Кам'яні стіни, аркові склепіння та вікна, її величні вежі повертають відвідувачів у минуле, викликаючи відчуття сили та величі. У 1874 році замок Ідальго зазнав трансформації і став домом для історичного музею, де виставлялася виставка колоніалізму. Цю ініціативу очолив Бенджамін Вікуньо Маккена, тодішній інтендант Сантьяго, який відіграв вирішальну роль у відродженні міста та Серо де Санта-Люсія. Бенджамін Вікуньо – це той самий чоловік, статую якого так сильно полюбили голуби. У парку, який носить його ім'я, ми побували у першій частині. Так от, щодо музею. Вікуньо Маккена зібрав величезну, унікальну колекцію. І хоча пізніше вона була розпорошена по усьому місту, да й по країні, історичне значення самого замку все рівно лишається незмінним. Та, власне, окрім свого історичного значення, замок Ідальго пропонує широкий спектр заходів для відпочинку, для відвідувачів.
Можна неквапливо прогулятися територією замку, помилуватися пишними садами, дорогами, стежками, окремими будівлями, скульптурами. І завдяки своєму положенню з нього відкриваються приголомшливі краєвиди на горизонти Сантьяго. Що робить його ідеальним фотогенічним місцем для любителів фотографії? Замок відкритий для публіки цілий рік, що дозволяє відвідувачам відчувати його красу в будь-який сезон. Однак, щоб повною мірою оцінити пишність замку та насолодитися панорамними краєвидами без великого скупчення людей, рекомендується відвідувати його в будні або рано вранці. Що я, власне, і зробив. Сьогодні будень і ранок. І, як бачите, це принесло свої плоди. Тому що, якби було багато людей, піднятись тут практично нереально. Тут завжди на когось натикаєшся. Причому навіть в будній день. І це або піднімаючись до гори, або спускаючись донизу, ситуація та сама. А як продиратись через оці вузенькі коридорчики, де може пройти тільки одна людина? На вихідних чи на свята? Тут, мабуть, стоїть якийсь регулювальник, який спрямовує людські потоки або вперед, або назад. І це мені поталанило, що у цих вузеньких проходах я ходжу один. А дай сюди кілька автобусів китайських туристів. І все, колапс, пробки. Але кожен раз, виходячи із наступного коридору, відкриваєш для себе нові захоплюючі краєвиди міста. А я тим часом пробираюся все вище, вище і вище. І знову за новим поворотом, за новою стіною відкриваються нові горизонти на Сантьяго. І ось вона, найвища точка гори Серра де Санта Люсія, її оглядовий майданчик, з якого відкривається приголомшлива панорама міста. І знову ж таки, дякуючи тому, що сьогодні будній день плюс ранок, я можу тут провести часу стільки, скільки захочу. І почуватися при цьому досить вільно у сенсі простору. Не тіснитися, не чекати черги, щоб зробити якесь фото. Одним словом, почуватися вільно. А це дуже важливо, тому що у таких місцях завжди дуже-дуже важко залишатися самому у кадрі. Завжди біля тебе хтось позує. А тут ні, тут все нормально. В цей час. Але, як то кажуть, вухо не насититься слуханням, а око баченням. І як би не було тут гарно, рано чи пізно потрібно спускатися донизу. Hola. Bonita. Buenos días. А ось люди собі на позитиві піднімаються до гори. І їх ще тільки чекають ті враження, які я вже маю. Коли я виходив з готелю, працівник, що стоїть на рецепції, сказав мені, щоб я, будучи у замку Ідальго, обов'язково обходив усі його околиці. Сама по собі Серра Санта Люсія – це такий чарівний пагорб із численними визначними пам'ятками. Зокрема, десь там внизу ще є залізниця, яка з'єднує підніжжя пагорба із замком. Тут є навіть невеликий цвинтар. Ось тут вгорі.
А по сусідству район Ластарія, відомий своєю яскравою мистецькою сценою, модними кафе та бутиками, що робить його ідеальним місцем для продовження вечірніх пригод у Сантьяго. Але це вечірніх, а зараз тільки ранок. І я маю дещо інші плани. Тому, якщо ви ще тут, не перемикайтеся, далі буде не менш цікаво. Замок Ідальго називають перлиною у центрі Сантьяго. Ну, ви знаєте, погоджуюсь. Я, як той Фома невіруючий, хотів побачити все на свої очі. Побачив, переконався. Воно насправді дуже гармонійно поєднує історію, архітектуру та природну красу. І знову ж таки, незалежно від того, чи ви любите історію, чи ви ціните мистецтво архітектурне, чи ви просто шукаєте нових вражень або зайшли як звичайний турист, відвідування цього чудового місця обов'язково залишить незабутні враження. Тож, буває, якщо вам випаде нагода побувати у Сантьяго, обов'язково додайте замок Ідальго до свого маршруту. Він допоможе вам поринути у багатющу спадщину цього чудового міста. Ну, а ми йдемо далі. Від Сера Санта-Люсія до центру міста. Ну, це буквально як перейти через дорогу. Ось так виглядають центральні вулиці Сантьяго. Тут досить таки тісно та гамірно. Тротуари вузькі і часто зовсім без дерев. О, може тут є обмінний пункт? Ні, не було. Так от, на тротуарах дуже мало дерев, правда, вони зустрічаються в ось таких історичних місцях. Хоча вже давним-давно усі невеличкі клаптики землі між оцих історичних будівель забудовані житловими багатоповерхівками. Дуже нагадує Київ, якби не пальми. При забудові міста інженери-будівельники та архітектори зважають на одну дуже важливу деталь. Сантьяго знаходиться у сейсмічній зоні. Як, власне, і уся країна. І тут дуже часто стаються потужні землетруси. На сьогоднішній день ми ще можемо тут побачити багато будівель із минулого. Але після вище згаданих землетрусів, які призводили до значних руйнувань, місто відбудовували куди більш утилітарно. Тому значна частина колишніх архітектурних красот до нашого часу не дожила. Із центру я вирішив пройтися до найпрестижнішого та найдорожчого району міста, який називається Провіденція. Туди йти кілометрів 5-6. Саме там знаходиться найвища будівля у Південній Америці та другий по висоті будинок у Південній півкулі. І називається він Гран Торе Сантьяго, але туди ще потрібно дойти. Отож, гайда! Виявляється, з іншої сторони готелю, де я зупинився, є ось така тиха, по-домашньому затишна вуличка. З кафешками, кондитерськами, але мене зацікавила ось ця книгарня. Я б тут залюбки покоперсався, але, на жаль, усі фоліанти тут іспанською мовою. Тому йдемо далі. Вулиця, якою я рухаюся, називається Мерсед. Будинки, як майже усі у центрі, помальовані, розмальовані. Кажуть, що то наслідки колишніх заворушень. І ось я біля німецького фонтану, який так і називається Фуенте Алемана.
Цей монументальний фонтан розташовано у парку Флореста біля площі Бакедано. І тоже, як він спаскуджений. Ні, ну протести протестами, ну це ж якесь моральне та культурне каліцтво. Нема слів. Але про цей чудовий фонтан я таки розкажу. Його автор – німецький скульптор Густаво Еберляйн. І виконано цю композицію із каменю та бронзи. Це була пожертва. Зроблена чилійсько-німецькою громадою з нагоди святкування сторіччя Чилі. На знак вдячності за гарний прийом, який вони отримали в країні. Фонтан було урочисто відкрито 13 жовтня 1912 року. В 2011-му він був реконструйований муніципалітетом Сантьяго у контексті робіт до 200-річчя Чилі. Це алегорія, яка представлена човном, у якому молодий чоловік стоїть із витягнутою рукою, яка панує над морями. Вона інтерпретується як прогрес та розвиток Чилі. З одного боку човна знаходиться римська богиня Вікторія, що уособлює метафору тріумфу вільної та суверенної нації. Ліворуч біля чоловіка бачимо шахтаря метиса, що символізує зусилля, а праворуч збоку – креолку, що символізує багатство та красу. На кормі ж знаходиться бог Меркурій, який звільняє корабель зі скелястої гори, що символізує гори Анди. А у задній частині фонтану знаходиться кондор з розпростертими крилами. Він як національний символ Чилі. А внизу ще один символ, сучасний. Ну, його не коментуватиму. Тому що таких чуваків тут досить багато. Вони ночують просто неба. Ну, клімат, дякувати Богу, дозволяє. Інколи вони влягаються прямо біля входів до помпезних офісних хмарочосів. І їх звідти ніхто не ганяє. Інколи такі матрасно-картонні поселення можна зустріти і посеред великих транспортних розв'язок. А це площа Бакедано, відома в народі як площа Італії. Звідси починається район Провіденція. На цій площі стикуються три райони – Провіденція, Сантьяго та Реколета. Ну і купа поліції, мабуть, охороняють ці кордони. А це пам'ятник генію свободи, відомий в народі як Ангел та Лев. Сама скульптурна композиція дуже гарна, а постамент такий облуплений. І пошкодження ці також були заподіяні під час різноманітних демонстрацій у 2019 році. А ось пам'ятнику генералу Бакедано, в честь якого названа ця площа, повезло ще менше. Його взагалі знесли. Ось так він виглядав до 2019 року. Ця річка називається Мапочо. Вона повністю закована у бетон. І мало того, під нею прокопано тунель, по якому прокладено жваву автостраду, на якій частенько бувають кількагодинні затори. Цікаво, стоячи у них, чути шум річки чи тільки гул моторів? Парк Бальмаседа знаходиться вздовж лівого берегу річки Мапочо. Його було закладено у 1930 році і називався він спочатку «Японський парк». Але, коли Чилі приєдналася до союзників під час Другої світової війни, його назву було змінено на парке Гран-Британія, тобто парк Великої Британії. А згодом він отримав сучасну назву. О, а тут знімають якесь кіно. Хоча ні, схоже, що то якась дитяча телепередача. А цей будинок насправді кривий. Я думав, мені спочатку здалося.
У цьому парку дуже чисто, нема жодного папірця, жодного листочка. І видно чому. Тут усе ретельно замітається. Ну що тут скажеш, Провіденція – найдорожчий та найпрестижніший район міста. У центрі навіть бомжів не чіпають, а тут вроді нормальні чуваки, а їм влаштували шмон. А на черговому місточку закохані у знак вічної любові чіпляють замки. І, мабуть, таки спрацьовує. Провіденція – це досить таки зелений район. Тут є вулиці, де дерева сплітаються зверху у суцільне зелене шатро. Влітку це дуже доречно та комфортно. Особливо у спеку, коли вище за 35. А там у далині на горі видніється статуя Діви непорочного зачаття. І кабінки підйомника, якими можна дістатися на ту гору. Частина Провіденції забудована симпатичними колоніальними вілами, оточеними пальмами та квітучими деревами. Багато цих будинків знімають посольства та консульства, які акредитовані у чилійській столиці. А на перехрестях, які регулюються світлофорами, частенько можна побачити ось такі шоу. Уперше щось подібне я побачив у Сполучених Штатах. Але це було навіть не подібне. У порівнянні з цією цирковою акторкою, то було просто якесь жалюгідне видовище з жонглюванням апельсинами. А ця дівчина щось да вміє. І за таке видовище дійсно таки не шкода дати кілька десятків песо. Видно, людина старається. А ось і момент істини, точніше, час розплати. Що в нас? Одна машинка, друга, і третя, і що, і все. Ой, да, важкий той вуличний труд. А коли для автомобілів зелене світло, для неї праця не закінчується. А я тим часом потихеньку, помаленьку, уже й майже дістався до запланованого місця. Сьогодні я вже багато де встиг побувати. А зараз я знаходжуся під найвищою будівлею у Латинській Америці. Гран Торре Сантьяго, або як його ще називають, Костанера Центр Торре. Висота цієї вежі 300 метрів, це разом з дахом, а висота найвищого поверху 261 метр. Усього поверхів тут 64, але ще є 6 підземних. Площа всередині будівлі складає 107 125 квадратних метрів. Будувалася ця будівля, ну так, відносно довгенько, 7 років, із 2006 по 2013. Як я вже казав, цей будинок є найвищий у Латинській Америці і другий по висоті у південній півкулі, після вежі Q1, що знаходиться в Австралії. Також вона є на другому місці по висоті найвищого зайнятого поверху, після хмарочосу Евріка, який також знаходиться в Австралії. Ну, до Гран Торре Сантьяго я дістався. Тепер лишилося піднятися на Гран Торре Сантьяго та поглянути на місто з висоти, ну, пташиного. Ну, можливо, якісь птахи і літають на такій висоті, але зазвичай вони літають набагато нижче. Ну, тобто з висоти ось того останнього поверху. Забігаючи наперед, скажу, що те видовище варте тих грошей, яких воно коштує. А скільки це коштує і як то все виглядає, я вам уже розкажу та покажу у наступній частині. Так що підписуйтеся на канал, якщо ви ще не встигли цього зробити,
Поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Та, можливо, якщо є якісь пропозиції, запитання чи побажання, напишіть у коментарях. А наразі я бажатиму вам усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Вірте в Бога, вірте у наші Збройні Сили, вірте у свої власні сили. Поменше суму та побільше оптимізму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Україні!